12-річний Денис Гуренко з Бердянська у Тернополі. Хлопець збирає гроші для Збройних сил України. У цьому йому допомагає дідусь. Разом вони складають стіл, на якому Денис готуватиме лимонад, після чого напій продаватиме. Спочатку нам потрібен лимон. Відрізаємо і беремо дольку. Ложимо в стаканчик. Потім беремо м'яти. Десь 5 листочків. До напою хлопець додає також ложку цукру та заливає все газованою водою. На цьому місці Денис продає другий день поспіль. Вчора хлопець за 2 години зібрав 500 гривень. Сьогодні планує подвоїти суму. Я раніше у нас в Бердянську це робив, я теж заробляв гроші, але не такі великі, як тут. Тут люди просто приходять, дають 100 гривень, забирають один стаканчик. Це для мене дуже багато. Денис приїхав до Тернополя з мамою, бабусею та дідусем. Батько хлопця залишився у Бердянську. Дідусь Дениса Василь Ваврик каже, підтримує ініціативу внука. Ми дуже позитивно зреагували на цю ідею. Нехай дитина займається, якщо тим більше, якщо в нього є для цього інтерес. А так я на машині підвіз його, поміг добратися і все. Далі все робота його. Люди, покупайте смачний лимонад, свіжий, холодний, якраз для підтримки ЗСУ. Один із тих, хто купив лимонад, Олексій Філюк. Чоловік каже, не зміг пройти повз. Дай просто лимонад. Добре, беріть, який на вас дивиться. Дякую. Не треба. Добре. Всі ініціативи, які пов'язані з підтримкою Збройних сил України, це є наша спільна перемога. І в даний момент, коли цей хлопчик із Бердянська тут у нас в Тернополі старається чимось підтримати ЗСУ, це респект, повага. Про місце продажу домовився дядько Дениса. Стіл хлопець позичив, а переносний холодильник він мав. Денис каже, для ініціативи купив лише деякі продукти. Таким чином хлопець не лише збирає гроші для військових, але й виконує завдання з року фінансової грамотності. Це допоможе мені самостійно заробляти гроші, якщо в майбутньому у мене буде якась проблема і в мене не буде грошей, то ось заробіток. Урок фінансової грамотності проводила для хлопця співорганізаторка ініціативи для переселенців «Безпечний простір» Ірина Паламарчук. За її словами, таке ж завдання роздали ще 8 дітям. Кожен з них отримав по 50 гривень у конвертику, і ми гарненько підписалися, що ми їх отримали. А у них є тиждень часу для того, щоб 50 гривень перетворити в 100 або в 150, або навіть більше. Фінансова грамотність – це один із напрямків діяльності безпечного простору, який безкоштовно для переселенців проводить одна з тернопільських IT-академій. Також для них організовують уроки малювання, ментальної арифметики, програмування та англійської мови, розповіла Ірина Паламарчук. Мирослава Західна, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.